В Одесі 18 година, в ефірі 7 каналу «Новини». В студії працює Галина Виговська. Вітаю вас. Побиття протестувальника, фальсифікація документів та розтрата місцевого бюджету на півмільйона гривень. Співробітники прокуратури Одеської області повідомили меру Болграду про підозру у скоєнні низки злочинів за 2017-2018 роки. Кримінальне провадження вже відкрили. Правоохоронці ведуть досудове розслідування. У патрульній поліції Одеської області підбили підсумки своєї роботи та визнали, що рік був складним. У аваріях у 2018-му загинули 264 людини. Майже 2500 отримали травми. Майже 700 дорожньо-транспортних пригод сталося за участю пішоходів, а це 36% від загальної кількості ДТП. 96 аварій спровокували нетверезі водії, 35 осіб при цьому загинули та 45 отримали травми. За 12 місяців 2018 року на вулично-дорожній мережі Одеської області зареєстровано 13 138 дорожньо-транспортних пригод, що на 8,5% менше, ніж за аналогічний період 2017 року. За вказаний період зареєстровано 19946 ДТП з постраждалими, що є на 13,5% менше, ніж за поточний період минулого року. За словами начальника управління, з головними завданнями впоралися, а саме з охороною громадської безпеки на мітингах і масових заходах та зниженням рівня небезпеки на дорогах. На 4,5 роки позбавлення волі засудили наркоділка з міста Подільськ. Чоловік вирощував та продавав канабіс. Під час обшуку будинку зловмисника вилучили 600 грамів розфасованої речовини. З 1 липня 2019 року пакет безкоштовних медичних послуг для українців значно розшириться. Крім 12 видів аналізів, до переліку внесуть і обстеження. 5 видів рентгенів, 6 УЗ-досліджень, ехо серця і навіть операції одного дня. Оплата в заклад прийде від Національної служби здоров'я по ринковому, хорошому, справедливому, конкурентному тарифу. І людині вже не будуть мати право говорити, що іди купи, я не знаю, голочку, бахіли, перчатки, плівку на рентген і так далі. За словами урядовця, направлення на безкоштовні обстеження і аналізи виписуватимуть сімейні лікарі. Вони матимуть право скеровувати пацієнта й до приватних клінік, які уклали договори з Національною службою здоров'я, державним розпорядником бюджетних коштів. Щоб почати цю програму, в вашому місті ваші медичні заклади повинні зробити домашню роботу. Кожен з них повинен стати комунальним некомерційним підприємством, комп'ютеризувати, як я сказав, кабінети своїх лікарів, підключитися до електронної системи охорони здоров'я і укласти договір на надання цих послуг по цінах, а не по старій системі. Додамо, що в планах МОЗ до 2020 року також перевести медичну систему даних у електронний формат. До речі, у 2019 році лікарі почнуть виписувати е-рецепти та е-лікарняні, а старі паперові амбулаторні картки замінять на електронні. Одеські і кримські медуніверситети об'єднали в Національний Одеський медуніверситет. Таке рішення ухвалили на засіданні Кабміну. Усі студенти, які навчалися у цих вишах, продовжать навчання в новоствореному закладі. Адміністрація морських портів України продовжує ініціювати проведення тендерів з продажу охоронних послуг, запевняють члени профспілки загону охорони. І це попри те, що суд між ними триває. За словами позивача, ВМПУ намагаються замінити держохорону приватними структурами. Якщо адміністрація морських портів України буде продовжувати вести таку політику, ми будемо, скоріше всього, вже цей питання обговорили на засіданні правкома, ініціювати в початку будущого року проведення конференції трудового колективу нашого порта о том, щоб висказати своє «нет» проведенню аутсорсингу по нашому вопросу.
Розгляд справи продовжать в лютому. Доторкнутися до реліквії, вік якої більш ніж 1000 років, міг вчора ввечері кожен відвідувач бібліотеки імені Грушевського. За словами організаторів всеукраїнської акції «Пам'ять нації», печатку давньокиївського князя Святослава Хороброго, батька Володимира Хрестителя, таємно вдалося вивезти з Росії до України. Раритет активісти придбали у нащадків археолога, який її викопав. Печатка має для батьківщини високу культурну та історичну цінність. Це єдиний артефакт, який залишився в Україні від часів правління Святослава Хороброго, найвоєнничішого величезного розбудовника нашої держави в 10 сторіччі. На сьогоднішній момент це початка є унікальною реліквією, історичним артефактом українського народу. Під час українського проєкту «Пам'ять нації» печатка вже побувала в таких містах, як Херсон, Запоріжжя, Львів, Київ, Харків. І проєкт продовжується, і печатка буде подорожувати Україною з метою того, щоб українці більш чіткіше дізналися про власну історію, вони були більш усвідомлені в тому, що відбувалося, так як ми розуміємо, що той, хто не знає власної історії, він не має власного майбутнього. Відвідувачі заходу змогли не тільки познайомитися з раритетом, а й почути пізнавальну лекцію. Науковець розповів про Київську Русь та одного з її князів – Святослава Хороброго. Власне, про що говорить нам печатка сьогодні? На обох сторонах печатки є княжий знак – двозуб. Цей двозуб був особистим гербом, символом князя Святослава Хороброго. І його син Володимир Великий, Володимир Святий, коли став князем київським, він батьків знак змінив. І на сьогоднішній день ми всі знаємо цей символ, який має назву тризуб. Народний колектив Київського національного університету імені Тараса Шевченка «Мюзикл Театр Селіна» переміг у конкурсі світлових шоу «Одеса Лайт Фест». Конкурсанти мали зробити перформанс на тему «Щедрик» Миколи Леонтовича. Додам, «Одеса Лайт Фест» в нашому місті проводять втретє. Цього року учасники приїхали з 14 країн світу. І буквально вирвав зубами рекорд Гіннеса. Львів'янину Олегу Сквавишу вже вручили сертифікат, який підтверджує його досягнення. Чоловік притягнув корабель вагою 614 тонн. Це відбулося 30 жовтня на Ілічівському судоремонтному заводі. У скарбничці тягнезуба вже 13 різних національних рекордів. А цей став першим світовим. Все було важко, але ми це зробили. Тепер я на це дивлюсь, так перегорнувши сторінку, вже озираюсь назад і думаю, боже, як ми це зробили взагалі, як це вдалося? Тобто ми зробили неможливе. Щоб відстань була виміряна, умова була щонайменше 15 метрів протягнути, а складність була в тому, що ширина пірсу 16, ну і там так все тютелька в тютельку. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 20-й годині. Не перемикайтесь, попереду багато цікавого. Побачимось.